Таки високоточна реактивна артилерія стала вирішальним моментом. Зізнаюся, я не сильно в це вірив, адже ми не бачили її дії і її ефективності в нормальній конвенціональній війні. Ті самі хімарси та інші системи. І от зараз ми побачили, як це працює. І скепсис певною мірою розвіявся. Вона справді здатна вирішувати і переломувати хід кампанії. Ми найбільш героїчний досі і в той же час найбільш ганебний наш епізод в цій війні – це Маріуполь. Це героїчна оборона Маріуполя і велика кількість полонених, які в Маріуполі змогли захопити московити. Здача нами Маріуполя – це найбільш ганебна частина цієї війни. Але зараз московити будуть мати свій Маріуполь – це Херсон. І ми візьмемо там більше полонених. Херсон і Правобережжя, там, де їхній плацдарм на правому березі Дніпра, я думаю, що ближчим часом 10-15 тисяч полонених ми будемо мати. Значною мірою завдяки високоточній реактивній артилерії, завдяки тому, що вони так і не змогли знищити нашу авіацію за весь цей час, і вона досі продовжує працювати, а також завдяки 155-мм гаубицям. Само собою, що у нас зараз там, на тій ділянці, накопичуються хороші війська. Там є новосформовані бригади, які не мають аж надто великої боєздатності, але наші спецвідділи і так само там присутні, тобто там є кому здійснювати проходи і наземні операції. Якийсь спецназ московицький, рештки їхнього спецназу, десантури, так само присутня на цьому анклаві. У них все ще є чим відстрілюватися, у них є все ще можливість якось поповнювати це угруповання, але все це тане. Гадаю, що найближчі два тижні от ми зможемо вітати 10-15 тисяч московицьких полонених. І сподіваюся, що вони будуть добре використані в народному господарстві у нас тут. Це буде радісний день. Нам взяття Херсону буде коштувати значно менше, ніж їм взяття Маріуполя. І взагалі, я гадаю, це буде блискуча кампанія. Тобто вони зараз фізично не мають можливості захистити свій анклав і захистити Херсон. Нова техніка західна от зараз тільки починає розкриватися і розкривати свої можливості в повному обсязі. Тобто зараз радісне перечуття. Знаєте, от як для ігромана, наприклад, власне, очікування виграшу, очікування можливості виграшу – це не менше задоволення, не менше ендорфінів, ніж сам по собі виграш. Так ось, оцей тиждень чи два тижні очікування великої перемоги щодо Херсону, я думаю, для нас, для всієї нації, зараз уже має починати давати стільки ж задоволення, скільки ми отримаємо тоді, коли український прапор буде розвиватися над Херсонською міськрадою, коли всі ці величезні колони військовополонених ванюшок будуть пішки відправлені в львівські табори і фільтраційні табори, чи як там їх зараз називають, я не знаю, чи називаються це концентраційними таборами, коротше, таборами для військовополонених. Отже, браття, мій заклик – давайте починати отримувати задоволення. Не тільки горе війни, не тільки горе від всіх цих втрат, які ми несемо щодня, не тільки ті небезпеки, які ми переживаємо, вся нація переживає разом з нашими воїнами, але тепер ми можемо уже отримувати радість реальних перемог. Вони попалися. Це чудово. Я, звісно, не нагадую вам про необхідність підписатися на цей канал, поставити лайки, натиснути на дзвіночки, написати коментар, тому що я
людина з великим життєвим досвідом і не очікую від людей, що вони можуть зробити занадто багато добра. Не мені, собі. І ще я хочу зараз поговорити з нашим братом Ігорем Горобцем про абстрактні речі, про історичні приклади, про історичні співвідношення, де воно почалося. І я думаю, що багатьом із вас буде цікаво простежити за ходом думки цього нашого брата. Байден з'їздив на Близький Схід, Путін з'їздив в Іран, влаштував Ялтинську конференцію. Справді історія повторюється спочатку як трагедія, потім як фарс. Ялтинська конференція 1943 року призвела до трагічних наслідків свого часу. До чого призведе Ялтинська конференція між Путіним, Ердоганом і Аятолою, імені якого я не пам'ятаю, поза як не являюся членом або агентом ізраїльської розвідки. Якщо Ялтинська конференція це була подія, яка змінила світ. Ну, вона змінила світ, не сам, до цього була війна. А те, що відбувається в Ірані, ну, це таке на таких задворках взагалі світового, там, скажімо, мейстріму. Це якийсь от збивають якісь невдачники, якийсь клуб санкціонних країн, в якому ну, там Ердоган, який тут не буду казати, бо він зараз нам допомагає. Якимось боком оце кружляє, як жміль Ердоган, щось там вимучує і так далі. Це дуже-дуже далека ситуація взагалі від впливу на якусь економіку. Ну що таке Росія і Китай? Це якісь там, не що по нафті там щось вони значать, і то вони якось там більше заважають своєю нафтою. Я так розумію, що ті домовленості, які в Саудовській Аравії Байден, там вони є домовленості. Але там настільки були складні відносини між принцем і Байденом, це як між до цього вони були як між Байденом і Путіним. От уявіть, да, от перша зустріч і прорив. Такого не може. Вони повинні, вони навіть не поздоровкались, вони один одного так кулачками вдарилися. От, бо і це на дипломатичній мові вони дуже не хотіли, бо Байден казав, що я не подам руки, як і Путін. Тому вони вирішили, от якби чогось боротись з ковідом далі, оце стукнули кулачками. І, але це що значить? Це відбувся контакт. Це контакт встановився. Основне питання, як би було із таке НАТО, таке суїцьке НАТО з Ізраїлем. То, що ми колись ще в одних із перших наших ефірах казали, в ваших ефірах казали, що вже якийсь мовитур, але це вже оформлено. Це вже якийсь є, це вже якась ситуація фактично де юре. І я так розумію, враховуючи, що це арабські країни, Восток, як кажуть ці радянські фільми, «Діло тонке», вони не будуть поспішати. Але я бачу по ринку, якби не було домовленості, нафта дуже б скакнула. Це була, вона була б за 150. Вона погралась, навіть впала, потім вона піднялась, але вона вже працює навіть не на подіях із Саудівської Аравії. Визначальним зараз є інфляція в світі. Що таке інфляція от зараз на цьому етапі? Всі якось переживають, і це реально то є за що переживати. Бо це останній раз таке було після В'єтнамської війни. Це те, що, кстати, отакі от якісь цикли йдуть історичні. І ну, Америці вона тоді доходила взагалі до 40%. Там ще при Рейгані вона була там десь на теж висока. Але все-таки от порівнюють економічно це з часами початок 70-х років. Причина інфляції – це ковід, а не Путін. Це дуже там... Путін, ну що таке Путін? Це навіть при всіх... Це 2% якоїсь там... В усьому 2%, якщо не менше. Це так номінально, а якщо... Не тобто номінально, Путін не дотягується до ковіду ще. Ну, да. І тому це розрив оцих ланцюжків поставок. Але за час ковіду уряди, вони дуже переоцінили, скажімо, цю хворобу. Це не чума була. Те, що ми з вами колись, а ви взагалі на цих позиціях з першого дня стояли. Як вони, ваксери називали? Чи? Антиваксери. Вже навіть забули, що після цих подій вже й забули такий рух приємний. І
дуже переоцінили масштаби цієї трагедії, хоча це трагедія, епідемія, і дуже багато видали людям грошей. Люди сиділи вдома, отримували гроші. І коли скінчився ковід, люди з цими грошами куди побігли? Витрачати. Це нормальна реакція людей, які просиділи в якихось локдаунах. А за цей час не працювали підприємства, не завезли холодильники, якісь там чіпи перестали робити. А коли немає достатньої кількості товарів, це росте ціна. Це звичайний стан ринку. І народ з таким величезною кількістю грошей побіг по магазинах товарів, не вистачає, ростуть ціни. Путін, да, він Путін, скажімо, він якби от в цій дуже поганій ситуації, коли яку банки, центральні банки, федеральна резервна система в стані вирішити за 3 місяці. Це невелика проблема, реально невелика проблема, бо економіка, і одна із причин інфляції, це те, що економіка здорова в Америці, в Європі, вони хочуть працювати, вони робочі місця створюють і знову ж платять зарплатню, яка знову йде в магазини, де не вистачає якихось товарів. Тобто такий от замкнутий коло, з яким ставками можна виправити, там, як я казав, 3 місяці. Але оцей путінський, оцей ідіотський ривок в нашу сторону, він, звичайно, дошкуляє. Він серйозно дошкуляє, особливо Європі, особливо Німеччині. І це далі ми будемо, далі буде в кінці цей перехід історично-економічний. От. Але це не трагедія. Трагедія – це от те, що вбили Абер. Це реальна трагедія, бо масштаб його зараз не та ситуація, коли багато про щось нас взагалі кажуть, крім Джонсона, крім Байдена там, чи Зеленського, ну, то це дуже і дуже недооцінена нами ще людина. Бо це людина, яка один із найвпливовіших взагалі персонажів японської політики. Він дуже довго був прем'єр-міністром Японії. І це людина, це та людина, яка перша почала сигналізувати про Китай. Це перша, яка вивела людина, збройні сили Японії з цієї сонної спячки, яку вони впали в 45-му році. Вона побудувала авіаносець, вона побудувала винищувач японський, вона запустила японську програму, і таку звичайну програму, і балістичних ракет програму. Це повне переозброєння. Японські після АБ Збройні сили Японії – це збройні сили, які от, можна називати, це не, хоч вони називаються сили самооборони, але це збройні сили, і дуже-дуже японці вміють воювати, це китайці теж знають. Але він підходив до цієї проблеми дуже так от, ну, то що от геополітично, філософськи навіть, він постійно казав про цей регіон двох окраїв. Ці двох окраїв – це не просто от Китай, Америка, Китай, Японія. А створювати потрібно, якщо вже протидіяти, то протидіяти треба оцей квадро, союз 4, основні зусилля, це фактично він його створював. Він залучав Індію. Інвестиції Японії в Індію зараз найбільші. Це основний інвестор в Японії, в Індії. Це він звів сприяв в тому, що вони стали товаришами Трампа і президента Індії, прем'єр-міністра Індії. І це дуже багато людина зробила, і те, що він загинув, от уявіть, що у всіх представників Америки в усьому світі були приспущені прапори. В цей день це було такий знак, ну, вшанування пам'яті. Це звичайно, це видатна людина. Просто ми якось воно все це прийшло. І друге, що то визначально, це звичайно криза в Італії. Це дуже панам визначально для України. Бо Драгі – це людина, ну, скажімо, не масштабу, але, ну, близька до цього. Це людина, яка очолювала 2 роки Центральний банк європейський. Це уявіть, це головний орган Євросоюзу. Зараз ситуація дуже-дуже щось нагадує ці всі проїзки, ну, там не Путіна, але людей зв'язаних з цим. Цих 5 зірок. Це праві, які, і знову ж ця інфляція, ці всі проблеми, а всі от, все, що проти європейської єдності, все, що проти от Євросоюзу, це завжди
якимсь боком з Москвою, бо все оце отрів'я, скажімо так. Ну, не хочу казати про 5-0, бо це парламентська фракція італійська і так далі. Вони, я не бачив, щоб вони проти антиукраїнської якусь позицію займали. Ні, були вони там, бо і раніше у них були такі, ну, антиукраїнські. Тоді оця ситуація така, вона неприємна. І бачите, він не зміг знову цей уряд сформувати, бо мало проголосувало, і знову буде, він подає другий раз відставку. І будуть, мабуть, вибори. І вибори, ну, я б не сказав, що вони будуть сприяти таким проєвропейським якимось силам. Все-таки. А Італія, от як не дивно, я завжди якось, от вона у мене завжди була от в стані от таких друзів Путіна, але от в українській ситуації, завдяки Драгі, це йому, вона дуже багато зробила, я навіть особисто це знаю по своїй ситуації. Те, що визначальне для нашої ситуації, це вийшов фінал, уже фінальна історія в Британії, і це теж визначальне для нас, але там все-таки Британія – це Британія, це традиція, там немає такої революційної ситуації, як в Італії. Там все-таки більш-менш все прогнозовано. Це ми вибираємо між найкращим варіантом і не найкращим. Ну, трохи не найкращим варіантом. Все ж таки я тримаю руки за, як її називаю, Ліза Трас, ну, хоча Ліз її, по-моєму. Це такий, знаєте, от це от тетчерізм, і навіть це не подобіє тетчерізму, це не просто якийсь плагіат, а вона реально така от. От вона така. Вона на цьому танку, вона гармонічна, це там... Це не Путін істрібіє. Це от справді от такий вигляд, коли от жінка реально може, а в Британії жінка це інше. Це британська жінка це трохи. Вона вміє керувати, як показала вже історія Британії. Ну, от дивно, що найбільш кого ми знаємо із британських монархів, найкраще. Це Іоанна Безземельного, це слабкий. Це ви знаєте. І королеву Єлизавету. Да? Тобто це найсильніший їхній монарх. І це жінка. І от архетип жінки в Британії дуже консервативна країна. Справді. Вікторія, ціла епоха, вікторіанство. Ну, скажімо, вона просто. Це, да. Та Єлизавета була сильна, а ця була довготривала. Так, да, вона довго просто була, вона як була. Але ця, що зараз довго, ну я не думаю, що буде ціла епоха так називатися. Я навіть не пам'ятаю, як її звуть зараз. Ліз Трас, вона дуже допомагала, і вона позиції її по Путіну, по Україні. Вона навіть Білгородську і Харківську область, пам'ятаєте, вважає українськими. Тому ну, це наша людина, тому от я всіх закликаю тримати пальці, щоб вона вийшла. Але. І там в неї якась вона безскандальна, в принципі. В неї є декілька якісь нюансів, але це не такі вони визначальні. А те, що я от вже починається вже от така хвиля проти цього другого претендента, то ви знаєте, хто її жінка? Хто? Вона індійський мультимільйонер. Він пакистанський. Ну це вже от Британія, от ви знаєте, от чесно вам скажу, це от. Це таке ж, як і дискусія про те, що вони дискутували. Mm-hmm. Це от трансгендер, якась політична трансгендерність уже. Знаєте, вже не зрозуміло, хто британець, хто не британець, хто жінка, хто чоловік. Сказати би Кіплінгу, який вивів цей образ Мауглі, що у них Мауглі буде коли-небудь очолювати консервативну партію, претендувати на піст прем'єр-міністра. Я думаю, що бідолага би Кіплінг зараз би. Читайте Кіплінга, браття і сестри. Британці його вже не читають. Для нейрофізіологів, яких ми там, поклонниками яких ми є, Кіплінг теж так підбрехав трошки. Це ж історія з Мауглі, це ж зовсім по-іншому була. Мауглі це реальний персонаж. І потім, коли вже це став популярним Кіплінга, це оповіданнячко, індуси, щоб завлікати, приманювати туристів, вони почали дітей, їх все багато там скидувати в ліси, там щось там вони там потім їх шукати, знаходити. Ну і виявилось, що Мауглі це повністю такий був от собаче серце, оцей персонаж, який оцей ББ. Це він ще говорити міг. Мауглі так і не навчився говорити. Він постійно курив, він постійно займався непристойностями на людях,
він їв там з землі. От і так він не соціалізувався, не зміг заговорити. І це отаке було якесь подобіє людини. Він так і не став. Ну, не будемо лізти, чого це так не відбулося. У вас своя концепція, у мене своя, але от Кіплінг і тут трохи нам підгадав. Просто тоді не було вільних вакансій на лідера консервативної партії. Якби Кіплінг знав, то Мауглі був би якимсь андрогіном, щось би він в цю сторону думав. Мені от дуже цікава книжка попалася одного історика. Потім я вже під впливом цієї книжки ще поліз, подивився французькі, що є в перекладі, там сам перекладав деякі речі. От скільки разів от знаєш, що Росія фейк, ну, взагалі, от, що всі. Вся історія Росії фейці, 28 Зойка Смодем'янська, оці всі, все було перероблено. От читаю от реальну історію цього Бородіно 1812 року, це теж повний фейк. От якось ніколи не ліз. Ми якось так займаємося війною вітчизняли, але це от, і зважаючи, що в принципі і, а що там не фейк? От як і держава фейк. Як історія фейк, всі не, країни. Ну, географія не фейк. От, на жаль, вся історія це справді фейк, а географія не фейк. І тим не менше, от вони такі всі широкі, і воюємо ми поки що десь там під Херсоном, а не під Москвою. Так, географія не фейк, і справжня історія не фейк, це історія Орди. Це от те, що вони наслідують цю Орду. Це вони є правоприємниками цієї орди. І, кстати, в цьому буде, я можу навіть забігти вперед, коли вже Наполеон йшов до Москви, Олександр же втік, вірніше як. Наполеона, коли Наполеон пересік Неман, Олександр був на балу в Санкт-Петербурзі. І коли йому сказали, що там, ну не в цей момент, бо це ж там не так швидко все це відбувалося, але він знав інформацію про Наполеона на балу. Ну і сказав, типа, закінчуємо бал, він же не встигне до кінця балу і так далі. Але потім же він намагався втекти, ну, він же ж планував втекти, коли вони здали Москву. І він, план був Казань. І є документальні, це навіть в російських виданнях, і це я французьких прочитав, що є лист, де він пише своєї матері, чи брату Константину, чи матері, не буду точно казати, але комусь із своїх родичів, він пише, що будемо їхати в Казань. Все-таки Петербург – це взагалі не російське місто. Москва – це наше недавнє приобретення, а справжня столиця – наша Казань. Це пише імператор. І пише імператор, взагалі, в якому російської крові, по-моєму, там, ну, взагалі грама два. Взагалі не було цієї крові, в принципі. Сторіччя війни, це отечественна війна, це все видумка, це от вони почали оцю фейкову історію створювати в кінці 19 століття, всередині в кінці 19 століття, особливо після кримських цих війн. І, але що це була взагалі, от у нас якось, при всьому тому, що моя перша освіта історика, і вже от штампом живеш, от не лізеш просто, вони якось складуються, це от до питання взагалі от російської, радянської, російської історії, культури. Це потрібно от вижигати. От все, що ти знав, потрібно забувати. Бо цього нічого не було. Нічого. На нас, на Росію, напав Наполеон. От уявіть, як може взагалі от це бути, коли країна, одна країна, організовує 5 походів на іншу країну. Всі ці походи програє. Організовує за рік до цієї війни 1812 року при існуванні Тильзитського мирного договору, який був, який вона теж програла, теж підписала, і вона збільшує бюджет там в 2 рази з 57 там до 100, по-моєму, 20 мільйонів там рублів на той час, виводить 3 армії на кордон, домовляється з Прусією, правда, Прусія відійшла в кінці. От, думаєте, от як це можна назвати навалою Наполеона в Росії? Це була якби повністю агресія Росії проти Франції.
Почалась вона ще якось спочатку, це була агресія проти Великої Французької революції, агресія оцих всіх монархічних дворів, це ми добре знаємо, і в принципі це так і було, тут ніяких таких, і нема чого і шукати якогось другого дна. І цікаво це було тим, що от Наполеон, це такий загальновідомий факт, це от остання фігура політична, антична фігура, це остання. Але Олександр І створив ще по молодості гурток, він називався реформаторів Росії, такий був полутаємний, десь вони там бродили по зимньому, десь там ходили, але вони обговорювали реформу, навіть вони обговорювали феодалізм, кінець, те, що зробили, от якби якобінці, французи, бо всі вони захоплювали Францію. І він мріяв бути македонським, він мріяв бути Цезарем. І він мріяв правити парочки. Ця людина, от вона хоче стати македонським, і Наполеон, корсиканець, який дуже погано взагалі-то розмовляв навіть французькою. Коли про нього там перше, Наполеон розмовляв французькою десь до 805 року, як Кадиров російською. От це реально. Це жах, просто був жах. Олександр зустрічається з Наполеоном. Вся Європа в захваті. Це вже Європа Наполеона. Якщо раніше він та якось так вони воювали проти французької революції, якщо далі навіть до 807 року Олександр просто йшов якби так в канві, все рівно по інерції він там, що змінив батьківську політику, то коли він побачив Наполеона, поспілкувався з людиною, яка набагато гірше за нього розмовляє французькою. А всі стоять, всі обожнюють, Бетховени, всі обожнюють цю людину, для нього це був шок. Він зненавидів все французьке, він зненавидів все на світі і Наполеона. І далі це вже почалась ідея фікс. Оце якби основна, для чого я оцей довгий такий монолог. Тобто багато в політиці, якісь змови, якісь там геополітичні якісь розклади, але в політиці 90% визначається симпатія і антипатія. А особливо такими високими чувствами, так? Коли от в тебе на твоїх очах, от ти от, якось він вважав, Наполеон, генерал, там хтось переміг, і тут він от, і це от йому там от з Кадиром, от я відео, зустрічається Байден з Кадиром. І от Байден знає, що таке Росія, знає російську. Так? Я думаю, вони Путіна там оберігали. Вони все зробили, зняли всі санкції, побачивши, поспілкувавши з Кадиром. Для Олександра це був такий шок. Як той же Суворов, оцей же перехід через Альпи, він ж драпав. Це ж було драпання через Альпи, і там тільки унітазів не було, як після Бучі. Це ж саме було. Там от зараз би вони з цими унітазами, з холодильниками, по цим склонам, це те ж саме. Ніяких там не було переміг, він втік. Він втік, бо Кутузов втік. Кутузова розбивали просто, по-моєму, два рази ще до, по-моєму, це два рази за Устерліц. А потім вже і Бородіно, це просто було якесь от шматування оцієї всієї російської армії, всіх видатних російських полководців і всієї цієї історії. Олександра почала от реально їхати крише, ненависті. Мало того, що він побачив, хто такий Наполеон, що він побачив, що всі його плани от рушаться, якісь корсиканські, якісь неочі. Тут вся Росія починає думати. Що він робить? Він починає збільшувати бюджет. Він починає. І одразу ж криза. Одразу ж економічна криза. Олександр починає домовлятися з Пруссією, виставляє ці всі свої полки. І, звичайно, Наполеону це как. Він каже, це не може бути. Тризіть же ж. Добре, це вже смішно якось. П'ять разів. Що він, як не дійде йому? Скільки ж можна вже програвати? Вже йому там доносять, що вже стоїть армія, 600 тисяч цих там побитих, там ще Пруссія не підтримала, і Наполеон їх починає збирати цю армію. Звичайно, коли вони знали, що Наполеон збирав армію, це ж він перший почав армію робити призов. Всім платив. Ніяких не було цих приколів, що він там йшов, знищував якісь там селянські господарства, дворянські все інше. Наполеон все брав за луїдори.
Це була вже під ним вся Європа. Він була це його достатньо було грошей організувати. Це була вже капіталістична, скажімо так, кампанія. Да? Цей час Олександр І збирав манатки в Казань. І йде повстання селян. Москву спалили селяни. Вони зайшли. І є це документальні факти, особливо у французів багато і все інше. Наполун там 30 днів сидів, там реально нічого вже не було. Він зайшов в горівшу Москву, яку спалили російські селяни. І тут я вже перехожу плавно до сьогодення. Чого взагалі я поліз у ці дєбрі історії? Ви пам'ятаєте, як прийшов Путін до влади? Хто такий був Путін? Він прийшов після кризи фінансової, створеної, ну, не Кирієнком, створеної, очолений Кирієнком, фунтом якого поставили, щоб він зробив, ну, якби оголосив дефолт Росії. Я дуже добре пам'ятаю, і маю дуже багато знайомих в той час були в оточенні Путіна, що він себе, це людина дуже прогресивних ліберальних поглядів. Це Собчаковський. Він такий мілкий, варіжка там і так далі. Але це взагалі, оце, щоб сказати, що він якийсь там сидів створювати Радянський Союз, все інше, це вже далі. Це вже далі, я скажу, коли. Це був Собчаковський, який знав, от він був в цій команді. Він від цієї лібералізації отримав багато грошей. Він жив як кіт в маслі. Його забрали. Він боготворив Березоцького. Він, от він всі, от людина з грошима для нього була оце, от як для Порошенко. Достойна тільки уваги, як той, у кого є там мільярд чи мільйон, чи які. І Путін, в принципі, злом, от все почалось, він, це був такий провінціал, який прийшов в політику з якимись поглядами, і він ініціював входження Росії в НАТО. План Путіна був участь Росії в НАТО. Це задокументовано, це ніяка там не секрет, це вже багато разів казали. Злом пішов, коли він зустрівся з Бушем. Для Путіна сімейство Бушів це було, ну не знаю, як Македонський з Арістотелем для Олександра. Це вже так я утрирую, ну. Батько Буша – це людина, яка керувала це для Путіна. Це люди з півдня, це от які такі консерватори з давньою історією, це сімейство, яке там брати, там вже є декілька, яке контролює. Це він вважав, що ці люди, оце реально, він же ж постійно, як Янукович, вважав, що хтось цим світом реально править. Ну він знав, що це, він прийшов в Москву, ну точно не править Касьянов там, чи він теж не прав. Там, всі вирішують, там сім'я Єльцина там позвонила, Тетяна, є ще Березовський. А хто ж правий? Мабуть, ж Буші, мабуть, такі от як Буш. І його запросили. І коли він приїхав оце вранчо, коли от Буш його там в очі подивився, це була п'янка. Ну, звичайно, не путінська п'янка. Перший ужрався Буш. Вони познайомили, воно там падало, ходило і вчило Путіна життю. От як, так, сяк, як жити. І от у людини, яка от в якої був якийсь стереотип якоїсь стрункої системи управління світом, якась система ця перемогла Радянський Союз, і вже ж знав, що таке Радянський Союз, окупована пів Європи і так далі, знав Сталін і все інше. І жив у цій фейковій історії, знав її тільки таку фейку. І коли він побачив, що останнє поплот оцією, от, що от править світом, це виявляється звичайна якась бюргерська з німецькими коріннями чи якимись там голландськими сімейка. Президент алкаш, просто алкаш. Він за зустріч три рази напивався, уходив, потім ну, повертався і вчив його життю. А уявіть, як алкоголік вчить життю. Він йому і розказав все однажды правду про яку сторону, що от нафта, газ, отут моє. От туди не лізь. От твоя Європа, Німеччина, Україна, оце все, от туди твої труби, ти там торгуй, ми там домовимося. Ну як ти домовлялись, бо ви ж уявіть, що в ці часи, це ж от дуже багато фірм, які були навіть сирушні фірми, які були акціонерами створені, ну це для заробітку, не для того, щоб слідкувати. Вони були акціонерами не Роснефті, тоді були там інші компанії, вони називали там по-іншому.
чи не пам'ятаю навіть. Тобто це був бізнес. І чому його запропонував? І от отак от ділимо, от ялтинська така п'яна конференція, там в Арканзасі, чи де ви зустрічалися, що твоє тут, ти тут торгуєш, ну там ділимося. Я тут, ну ми не ділимося, бо ми американці, що нам ділитись. Але ти там отримаєш там то-то, там знімаємо Джонсона день, ну як так. І от він побачив, що в принципі це нічим не відрізняється від цієї пітерської радіаги, в якій він от заробляв гроші, це з Собчаком, вони оце все дерибанило. І для нього це от якийсь був такий злом. От якось от картина світу. Він зрозумів, що а чим він гірш? Він спортсмен, він не алкоголік. Він знає цю фейкову історію, він же ж оперує цими фейковими всіми побідами, отечественними воїнами, там, Пугачовим, Разничком, Сталіном. І от, і він, оця вся, уже по аналогії з Олександром, він яку країну захотів правити? Він країну, звичайно. Він захотів правити, він хотів завжди Німеччину. Але концепція його була в тому, що от вони правили німці тоді, от Росії, да? А от тепер славяни будуть правити Німеччину. Ось це такий, от якийсь такий, не знаю, якийсь ідіотський симбіоз, якийсь от круг ада, чи ну, якийсь там. Але от у нього от сформувалася така історія, що от, да, це, звичайно, не ваш час, але отакий приз, якого Олександра Париж, Берлін. І він починається, оця вся історія. Починається оце будування, оця вся експансія. Вона була почалася ще при Радянському Союзі. Але це все повилазило. Повилазила ці всі архаїка ФСБшна, яка повиносила йому ці всі. От, і тут нафта. То, що він домовився, кстати, з Бушем. Що нафта буде рости. І, ну, вона, звичайно, почала рости після цих всіх подій. Вона вже почала рости. І тут росте нафта. І він починає реалізовувати цей план великої Росії, і з от, якби таким, от, знаєте, от, з призом в кінці він править Берлін. В якому варіанті, я не знаю, збирався цим правити, але тут з'явилась Меркель. Донька шпіона Штазі, якогось пастора, який працював на Штазі. Всі пастори. В Штазі працювали так же, як КГБ. Всі пастори, як наш попи, всі щось там розповідали, а це ж тайна сповіді, це ж не так, як у нас. Там інша трохи тайна сповіді. А Штазі це така ж тотальна була контора, яка тотально контролювала міські і намагалася це робити. Mm-hmm. І тут з'являється, ну трохи воно там все в часі, це буде розтягнуто. І знаряддям оцього, цієї експансії, стала Меркель. Оця вся ілюзія про Меркель, оцю жіночку, яка там не бере грошенят, яка ходить в магазин з сумочкою там і бере це все. Ну це приблизно як Путін, тож його там Запорожець, чи що там, і кооператив Озеро, оце історії Шкопа. Я не знаю, де там і скільки, але те, що зробила Меркель для Німеччини, а я починаю просто на пальцях перше, в два рази Бундесвер зрізаний, і зрізані наступально. Тобто багато цих всяких поліцейських, всякого того, що, в принципі, от повинно просто, от якби, була, от хоча б якось слідувати НАТО. Ці квоти, яка країна потрібна витрачати на НАТО. Попереду всіх, всі оці блокувала, що 1% достатньо і то багато. От хай там американці довбаються, все, Меркель. Всі потуги американців, чи там британців і всього іншого завжди збивали з цією жінкою. І так вони і нічого, ну, Німеччина тільки зараз от починає щось там платити за свою оборону. Нічого не було. А ви уявіть, Німеччина її вплив на Європу. За Німеччиною все. Тобто це от і Франція в тому числі, бо ви пам'ятаєте, хто там правив Францію, ну, хто був у Франції. І далі починається вже взагалі повний абсурд з цією програмою зеленою енергетикою в Німеччині. Так, да, це все правильно. Німеччина дуже багато зробила. Але головне, зупинили атомну енергетику. Зараз німці оце все, оце вони таким словом вигрібають. Оцю всю
оцю всю експансію Росії через Меркель в Німеччині. Оця вся проблема, і наша в тому числі. Але у Путіна все нормально. Нафта росте, Меркель працює, Європа деградує, там Америка теж там в усі тяжкі, там Медведів під рукою, все як буде. Але є одна історія, яка йому просто не дає. Це Україна. От все йде по плану. Але 2004 рік. От нормально сидів той Кучма. Майдан, Ющенко. Янукович, ну вже здавалося, да? Далі Майдан. І остання вже крапля була для Путіна, це Зеленський. Він його зневажав. Просто зневажав. Він навіть, от він зрозумів, що от Україна кудись сиділа всі тяжкі. Да? Хоч вони зараз кудись там деградують. І тут якийсь буше актор, ну актор, там не будемо казати якого жанру, він починає фактично денонсував. Причина денонсації зрозуміла інша, бо він там боровся з Порошенком, але денонсовані Мінські угоди. А, кстати, ще Крим. Це ж от іде нормальна історія з Меркель, іде більш-менш якась вибудова. Тут починається Майдан. Вони використовують Майдан, забирають Крим. І починається портитись відносини з Меркель. Бо там же ж пам'ятаєте, Оланд, французи і так далі. Тобто це кістка в горлі. От він, є план, є мрія, от як от у любої людини, і от щось зневажає. І от коли Зеленський денонсував Мінські угоди, коли почався знову ця десовітизація, і людина, яку він зневажав, яку він, в принципі, хто він для нього, людина, яка... Оце почався відлік, коли він просто почав робити все те, що почав Олександр робити після тільзіту. Він просто почав ненавидіти. Зникли всі раціональні, все раціо зникло. Все, що він робить, це ірраціональне. Все це, що він робить, це знищення Росії. Оточення це бачить, світ це бачить. Але зупинитись він не може, бо це мозок, в якому дуже багато важать емоції. Емоції сформувалися раніше, ніж наша мова, ніж наша от, розумова така діяльність. Емоція визначає дуже багато. І якщо емоція править мозком, це предтеча шизофренізму, скажімо так, да? Але це вже ти не можеш раціонально щось робити. Тому оцей весь екскурс і про Олександра, оці всі історичні, ці всі паралелі, тільки щоб показати, що ми маємо справу з їхавшою людиною. Раціонального там немає. Але це дуже небезпечна людина. Цією людиною не можна домовлятися. Всі домовленості, які будуть, він завжди буде на другому плані нас мати знищення. І це всім вже й відомо, це вже не секрет, це вже всім зрозуміло стало після Бучі, після того. Але оця вся експорт в історії, як оця політика, да, от робиться, воно ще якраз підтвердження, що ні на якому, ніяке зерно, нічого це не варто. Він буде нас знищувати, або ми, або він. Тут інше. Бачите, Олександру Першому тоді поталанило все-таки і з британцями, і це людина суцільної помилки, і суцільної дурості, але тим не менше до Парижу вони дійшли. Завдяки збігу обставин, завдяки загальноєвропейському повстанню проти Наполеона, завдяки німецькому чиннику, між іншим. Я для себе теж не можу зрозуміти, що там з цим зерном таке в нас відбувається. Ми, щоб сказати, що ми так впливаємо на ринок зерна, я навіть чув колись, от є от, Жданов, він, я не знаю, скільки ти правильні цифри, я не перепровіряю. Він каже, що 6% взагалі зерна, яке в світі, воно йде на етиловий спирт. На етиловий, не на варілку, на якийсь спирт там технічний. Там собі. Україна щось, по-моєму, 2 чи 2,5% в світовому розподілі цього зерна. Так? Так і ще ж доплачують же і в Австралії, і в Сполучених Штатах, і в Європі доплачують виробникам сільгосппродукції за зменшення, да. за зменшення кількості продукту. Так зніміть ці обмеження чи там дотації на невирощування зерна і сільгосппродукції, тому вони завалять світ. Це завалять. Оце я от не перепровіряв, ну, в принципі, людина поважна, мабуть.
знає, що каже. І друге, ну те, що ми вивозимо через Європу, ми можемо вивезти навіть через Румунію, через все ми вивозимо. Друге, чиє це зерно? Це зерно Каргіла, там оцих всіх операторів, там, хто там є. Так, да, я знаю, що ми на якихось ринках визначальні, да, от там Єгипту, там оці. Ну, перенаправити танки, я взагалі не знаю, що там за якась дівна. Але ми, я не проти, що якась формується площа. Я знаю оці більш-менш, що відбувалось в Тегерані, що там було з Турцією, чого взагалі це було. Що Ердогану потрібно було хоч щось. Бо він же все-таки взяв на себе роль такого, ну, посередника. Да? От, він же не підтримав санкції, росіяни там купаються в морі, насолоджуються життям. І, але здобутків-то ніяк. І от хоч що. Я так розумію, для Ердогана це просто якась от, хоч якась галочка. Що, от я там якесь зерно хоч вивезти там. Ну, це все така декорація усталих якихось політиків, які вже от реально засиділи. Ну, крім Хамейнії, його там. Вони нема куди поспішати. Попереду вічність. Може там взагалі один і той же сидить там. Добре, я сподіваюся, що ми все пояснили тепер. Наші глядачі все знають про Олександра І. Ну так, да, це дуже потрібно зараз. Без цього ми не виграємо. В Кимоскові. Це ракова пухлина. І ракова пухлина часто буває, і завжди це ракова пухлина ефективніша, ніж клітина здорова. Тобто вона ефективніша, вона розмножується, вона, тобто, розростається, пускає метастази, немає цих, тобто вона сильніша, ніж здорові клітини, ракова клітина. І в цьому суть, в тому, що Московія – це ракова клітина, вона і в тому числі це і в мозковому смислі, в тому числі в якомусь такому розумовому смислі. Це невроз. Починаючи від державного, від підвалом їхньої державності і закінчуючи великою руською літературою. Вона вся на неврозі, вона війшла в моду, тому що всяким Фрейдам, Юнгам і Адлерам легко ілюструвати толстоєвськими власне свої психоаналітичні теорії. І тоді, коли в європейському мистецтві переміг невроз, от, власне кажучи, і стала популярними велика руська літературка. Якось вона і просунулася. Це література хворих людей для невротиків. Це як все невротично зараз в світі. Здоров'я в 19 столітті закінчувалося. Ну, в деяких країнах в 45-му. Але не будемо на них вказувати. От я от просто поки кажете, вас слухаю, от не можу навіть зачепити. Іван Груз. Ну от кого не перераховуєш, да? Ну, якесь от збочення, якесь от, просто навіть не параноїка, це вже збочення якесь. Іван Груз, там, Невський, там взагалі якесь роздвоєння особистості було. Ну, Петро І, це там. Це все, це там навіть там немає ще стільки не народилось психіатрів і психологів, і психотерапевтів, щоб все це розкласти, немає цих комп'ютерів не хватить, щоб розкласти всі збочення Петра. Ну і далі починається. Не? От хто? На всі, ви ж знаєте, ви ж фантастично розбираєтеся. Я нікого не можу навіть зупинити. Микола ІІ взагалі якийсь. Теж якийсь такий. Умудрилось поміг з братами війну затіяти якісь збочення теж. Да, от вся історія, такі от фейки збочення, да? От ракова пухлина. Жах. От повезло нам. Так. І тому, браття і сестри, тільки хіміотерапія або хірургія. Ми з ними маємо перемовлятися не на ґрунті політики, геополітики і так далі, тільки на ґрунті хірургії і хіміотерапії. Геній наполовину військовий. Він же взагалі йшов проти от мейстріму. Да, от який. От вся гра була, і постійно на неї всі наривались, і всі, от, всі знали вже потім, що так буде. У нього були всі от
фактично Наполеон, при всій його геніальності як військового, у нього були геніальні марші. Кожен маршал створював свою карту бою, знаючи замисли. Вони от якось тут, і вони вже були. От зараз аналогія, от дивіться, от Зеленському ніхто ж не заважає стати на полону. Візьми таких маршалів, у нас є такі, ну, генерали, полковники, зараз маршалів немає. Да? От, візьми таких, дай їм свободу, ну, не грайте в лоб, фронт-фронт. Це вже не витривали ми з цими ідіотами довго цю війну. Ну, це таке, це от. Хай призначив, от, Арістовича, він все знає, якого говорить. Він йому за 2 місяці зміни карту буде. Там всі офігіють після цього. Хай дасть йому якийсь корпус. Він реально все знає. Психолог, військовий, митець, актор. Чим не наполову? Ну, так. Італійську мову не знаю. Жінше, так, він не до речі, він як і Наполеон. Наполеон погано знав французьку. Ці всі хлопці погано знають українську, цілком можуть бути Наполеон. Ну, бачите, вже лозунг передачі. Арістович Наполеон. Маша, Маша. За що ми любимо, чи ви любите Арістович? От буде фінал любові Арістович Наполеона. Ну, куди? Ну, не в палату. До Наполеонів. А надіюсь, бо ще ж є палата Наполеона. І керувати батальйоном можна по Ютубу. Ні, ну краще не знаю. Ну все при ньому. Ні, ну реально, він же ж він військовий, воював. Це я не шуткую. Реально, він ж сам пішов на фронт, він знає. І повірте мені, його ненавидять в Росії. От ляпнув, і мені вже подобав, мені Адаїч, Ігор. В Україні, значить, Ігор, я тільки якщо вам був виділений на цей рекламний бюджет, то 10% все-таки сюди. Браття і сестри, амінь, і все у нас буде добре.